Gracias. Зараз гляну, хто там у нас. Ого, ой, боже. Ой, дай Боже, це пісня, власне, це колядка, але вона така досить гарна і цікава. Присвячується дівчатам, які тут. Ну, хлопцям, звісно, було. Пісні про все сказано. Власне, ой, дай Боже, або ой, дай Боже, пов'язано з сонцем, з світлом.